Буде збільшена кількість набору на спеціальність безпека державного кордону. Окремо йдуть офіцери мобільних підрозділів, і все це окремо йдуть дільничі інспектори прикордонної служби, окремо йдуть офіцери оперативно-розшукових підрозділів, окремо підуть уже офіцери адміністративно-юридичного провадження. Тому, відповідно, сьогодні адміністрація державної прикордонної служби нам збільшує державне замовлення саме на ці спеціальності. Це безпека державного кордону і правоохоронна діяльність, тому що саме ці фахівці сьогодні витребовані на державному кордоні.